В угорському домі імені Мігая Мункачі наразі проходить виставка мукачівської художниці Світлани Матіко. Ці картини були дуже швидко створені, бо це така, як вона називається, вона, це про жінку, про емоцію. І це все було на швидкі емоції, тобто вони створювалися півроку всього. Ці всі полотна, ну це кожного дня по 10 годин в майстерні бувало, що могла сидіти не виходячи. Тому вона дуже швидка. Це перша моя персональна виставка. Провідною темою картин художниці стала жіночність в умовах війни. Мабуть, знаєте, як кожна жінка, ну це от пережила ці всі емоції, от коли почалася війна, якось, ну, багато чого змінилося, багато чого передумалося, і от був один момент, що, ну, просто потрібно було кудись викинути ці всі з себе емоцію, якісь такі відчуття. І, ну, це почалося з одної картини, це просто прийшлося в майстерню і почалося малювати, а потім не змогла зупинитися. На виставці представлено 25 робіт. Кожна картина висвітлює різні емоції та душевні стани жінок. Кожна картина, вона має назву, і вони, це назви не підібрані саме під ту емоцію, яка писалася картина, тому що є там одна картина «Біль», це дуже було важко, була одна така ситуація, що дійсно така була біль, і вона от на тих емоціях створювалася. Тут картина «Розчарування», наприклад, також, ну, є кожна картина під настрій, от коли були, коли були на виставці дівчата, жінки, вони дивилися, і кожен знаходив для себе свою. От, тому що якби я старалась передати всі емоції, всі відчуття, які може відчути жінка. Пані Світлана розповідає, знайшла себе не тільки у творчості, а й у викладанні та передачі своїх знань, як дорослим, так і дітям. Мені взагалі подобається працювати з людьми, бачити, як вони щось для себе пізнають, щось для себе навчаються, створюють. Діти, які, вони ніколи не задумуються, чи це правильно, чи неправильно, вони просто творять, і від них вчишся, від них набираєшся якогось такого позитиву, настрою, і хочеться після них, от я після них іду в майстерню, працюю над своїми роботами. Виставка триватиме до 20 грудня, тож всі охочі зможуть помилуватися картинами.